планували красти ще до вторгнення. Міжнародна юридична компанія Global Rights Compliance знайшла докази підготовки росіян до вивезення вкраденого в Україні зерна. Зібрані матеріали планують передати в Міжнародний кримінальний суд, які факти вказують на заплановану крадіжку зерна, не бачених в сучасній історії масштабів, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Вкрасти всі запаси зерна та довести країни третього світу до межі голоду. Такий план готувала російська верхівка за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Докази цьому знайшли спеціалісти міжнародної юридичної компанії з прав людини Global Rights Compliance. За даними організації, ще за 3 місяці до вторгнення в російському Міноборони купили вантажівки для перевезення краденого зерна, а також 3 170-метрові суховантажні судна. Правозахисники кажуть, це свідчить про плани розкрадання українського продовольства в безпрецедентних масштабах, не бачених в сучасній історії. Одразу після вторгнення окупанти почали захоплювати українські ферми і грабувати сховища. У перші місяці війни країна-агресорка вивозила з української території по 12 тисяч тонн зерна в день. Для цього навіть складну логістичну інфраструктуру побудували. GPS-трекери на викрадених фермерських вантажівках підтверджують їхній маршрут через Крим до Росії. На супутникових знімках видно цілі автоколони із зерном. А з оголошень про роботу за той період випливає, що окупантам не вистачало водіїв для перевезення такої кількості краденого. Чимало українських видань підхопили новину про цей звіт, наголошуючи на плані Путіна заморити голодом українців. Ось яку відповідь нам дав автор дослідження. Україна в унікальній позиції, бо вона одна із хлібних житниць світу. В тому сенсі, скільки сільськогосподарських ресурсів вона має. І багато цього зерна заплановано на експорт, що означає, що українські цивільні можуть вижити без цього зерна, бо його і так багато. Але точно був задум Росії, що це нашкодить Україні фінансово та економічно. А якщо говорити про моріння голодом українців, то це трапляється постійно. Це стається під час облог, при атаках на об'єкти, незамінні для виживання людей. Ми бачили це в Чернігові під час атак на черги людей за хлібом. Ми бачили це в Маріуполі під час атак на лікарні, на енергетичну інфраструктуру. Отже, голод постійно використовується Росією як частина повномасштабного вторгнення. Цей звіт зосереджений на окупованих районах Луганської та Запорізької областей. Саме там вже в перші тижні війни зафіксували масове розкрадання зерна. Оперативність, якою Росія захопила українську зернову інфраструктуру в цих регіонах, свідчить про високий рівень координації та завчасного планування, зазначають автори. Росія запланувала красти в Україні збіжжя на $1 мільярд на рік. Ці гроші мали б і фінансувати її військову операцію в Україні, хоча б частково. А ще вкрадене у нас використовувалося Кремлем як політична перевага. Також Росія це робить, щоб добитися послаблення санкцій на міжнародній арені. Ми знаємо, що були свідчення з коридорів ООН, що коли Росія намагалася повернутися в Раду ООН з прав людини, після того, як її усунули, що росіяни намагалися купити голоси за своє повернення, обіцяючи країнам зерно. А також це дозволяє Росії представляти себе законною владою цих українських територій, тим самим послаблюючи українську економіку. Звіт щодо планів Кремля передадуть до Міжнародного кримінального суду. Він стане частиною подання щодо воєнного злочину моріння голодом. Бо викрадення українського зерна обмежує постачання до країн третього світу і негативно впливає на мільйони людей у світі. Це буде перше в історії судове переслідування такого штибу. Якщо Росію визнають винною, то Путін отримає ще один ордер на арешт. Перший стосувався насильницької депортації українських дітей до РФ. Крім того, у звіті говорять про можливість висунення звинувачень щодо ще 2 воєнних злочинів – це розкрадання та захоплення майна ворога. За міжнародними законами, такі ресурси, як зерно, мають особливий захист, і їх викрадення – це заборонений метод війни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».